Такий проект у Івано-Франківську презентують вже вдруге. Цьогоріч у ньому аналізували роботу 41 депутата міської ради 3-го року повноважень. Їхню роботу оцінювали за 21 критерієм. Основні критерії – це відвідування сесій, це голосування за якісь спірні питання, це відвідування їхніх депутатських приймалень і яким чином робляться анонси, це в загальному виступи у ЗМІ, це їхня автобіографічна інформація на сайті, їхні взагалі дані, тобто декларації, щоб були у вільному доступі на сайті, це якісь заклики від моніторинг спеціалістів, які розуміються в тому, яким чином має працювати депутат. Тобто це 21 критерій всього, які якраз і формують цілу оцінку. За підсумками атестації, оцінку 5 депутати не отримали, оскільки не розмістили на сайті міської ради автобіографічні дані, каже керівник проекту Михайло Джугола. Загалом 4 бали мають 27 депутатів. Серед аутсайдерів, як і минулоріч, Ігор Саварин. Як і минулого, так і цього року ми зробили рекомендації персональні для депутатів, де вказали поради, що їм варто робити. Надіслали їх і є є враховані рекомендації. Допустимо, це депутат Віталій Мерінов, який самостійно подав на сайті. Є проблема на сайті Івано-Франківської міської ради, є неповна інформація про депутатів. Відсутня автобіографія, відсутня інформація про місце роботи і освіту. Депутат самостійно подав. Є депутати, наприклад, як Стефан Мас, чи Іван Гарасимко, чи частина депутатів фракції «Самопоміч» – це Петро Гриченюк, Іван Пуйда, та сама Олександра Федорук, які прислухалися до рекомендацій стосовно того, як має виглядати звіт депутата. Мені вдалося телефоном зв'язатися з депутатом Ігорем Савариним. На мої запитання щодо оцінки роботи він не відповів, посилаючись на те, що зайнятий. Депутат міської ради Стефан Магас отримав оцінку 4. Він також не розмістив на сайті свої автобіографічні дані. Критерії оцінки, в принципі, є правильними. Вони тільки спонукають депутата працювати, і працювати ефективніше, жодного ущемлення, так би мовити, прав депутата там немає. Так що, думаю, вони тільки можуть сприяти діяльності. Із результатами атестації можна буде ознайомитися на сайті організації на початку червня. Кріна Борисевич, Роман Кочержук, UA Карпати.